Підтримай снайперів Сил оборони України. Долучайся до масштабного збору «Повернись живим» на 220 мільйонів гривень. Добре, давайте тепер про те, що з нами відбувалося. Уже про комбіновану атаку, яка сталася кілька днів тому, коли балістикою вражена ГЕС-2 на Дніпро-ГЕСі були пошкодження. Там, на жаль, балістику ми перехоплювати не можемо. Але була іще одна така цікава розлога інформація про те, а чому саме так сплановані були операції. Тому що кілька днів тому, коли всі ракети, скільки їх, 31 штука, летіли на Київ, і все було збите. А потім уже, значить, летіло по інших регіонах, на Київ не летіло. І от було припущення, що силами небайдужих СБУшників, хакерів, недержавних і ще інших діячів вдалося ще восени минулого року трошечки призупинити постачання специфічних мікросхем до Росії. І, власне, тому от на момент цього удару якраз і по Дніпро-ГЕСу, і по інших містах у росіян було приблизно до 40 ракет, у яких інерційна система нормально працювала. А те, що вони запускали по Києву історії без інерційної системи, а відповідно не точні, то так вони хотіли просто виснажити київську протиповітряну оборону, тому що їм абсолютно байдуже, куди це прилетить. Така логіка має право на існування? Ну, дуже заплутано, на мій погляд. Може, якісь були спроби призупинити постачання мікросхем. Цілком можливо, так? Але от треба розуміти, що ці ракети Х-101, вони мають не лише інерційну систему наведення. Там принаймні 4 можливі системи наведення, які один одне компенсують і доповнюють. Тому насправді оці от танці довкола системи наведення трошки в мене викликають певні застереження. Я ж хочу звернути увагу на те, що і сьогодні так само був обстріл. Давайте про це не будемо забувати. Попри те, що я ж казав в наших розмовах до цього, що якщо ми побачимо серію обстрілів, тобто 1, 2, 3, а згодом 4, от зараз ми вже побачили 3. Тому, очевидно, можна констатувати, що запас ракет у росіян, на жаль, є. Ну, є, вони його зробили, коли 44 дні не було обстрілів, вони накопичили. Зараз ми повторюємо ситуацію минулого року, коли так само була велика перерва перед травня, потім був пекельний травень. Ну, в мене зараз є всі, скажімо так, підстави думати про те, що нас очікує пекельний квітень. Через те, що накопичені, скажімо так, системи, накопичена кількість ракет. Я радий був помилятися, але, як кажуть, знаєте, перший раз випадковість, другий раз співпадіння, а третій раз вже система. Схоже на те, що система, і схоже на те, що ця система дуже і дуже небезпечна для всіх, хто мешкає в Україні. Одна з ракет сьогодні вночі, точніше зранку, залітала аж на територію Польщі. Про це каже оперативне командування Збройних сил. Вони кажуть, що піднімали навіть свої F-16. 39 секунд ця ракета пролітала територією Польщі і потім змінила курс на Львів. А от увага, чому поляки не стали її збивати? Є якісь припущення? Важко сказати. Можливо, тому що короткий проміжок часу була ця ракета на територію Польщі. Це перше припущення. Друге припущення, найбільш ймовірне, просто не захотіли цього робити. Знову ж таки, це чарівне слово ескалація. Де ескалація, там ескалація. Надмірна ескалація, не хотіла, очевидно, ескалювати ситуацію. Тому два таких припущення. Взагалі, цікавий такий був сьогодні вибір цілий. 10 ракет над Києвом, так. Але 20 ракет полетіло в бік Львівської області над Львівщиною, вони були зафіксовані. Що вони шукали в такій кількості над Львівщиною, то теж велике питання. Велике питання. І останнім часом росіяни націлилися знову на українську енергетику. Про Дніпро-ГЕС ми вже згадували. Там невідомо, чи взагалі вдасться відновити оцю ГЕС-2. ГЕС-1 теж пошкоджена. Були прильоти по інших енергетичних об'єктах. Харків, пам'ятаємо, під час минулого обстрілу був майже повністю знеструмлений. Чи можемо ми тут теж бачити якусь систему, що росіяни...
розуміючи важкість для них ситуації з нафтопереробкою, і ще й згадаємо, що вчора таки в Саратовській області щось по нафтопереробному заводу прилітало, і там красиво палало, що вони зараз намагаються, ну там, ви нам, ми вам. Така система проглядається з вашої точки зору? Цілком можливо, тим паче, що сьогодні було якраз повідомлення про удар по об'єкту енергетичної інфраструктури на Львівській області. Я там сказав, чого вони шукають. То от якраз був зафіксований удар по об'єкту енергетичної інфраструктури у Львівській області. Тому ми ще зараз не знаємо насправді результатів останнього ракетного удару. Тому що цілком можливо, що окрім об'єкту на Львівщині ще кудись влучили. Давайте дочекаємося, тоді будемо констатувати кампанію по ударах, ну яка поновилася. Значить, кампанію по ударах об'єктів енергетичної інфраструктури. Ну, сюди ж Дніпрогес, сюди ж попередні обстріли, таке інше. Ну, і, власне, вони майже кожного разу, принаймні в цій шахедній частині своїх атак, вони намагаються дістатись Старокостянтинова. В оцих пабліках, де відстежується рух шахедів і рух ракет, постійно пишуть «Старкон, увага, Старкон, увага». Їх так, я так розумію, дуже непокоїть, що в Україні все ще лишається авіація, яка може доставляти куди треба Storm Shadow. Те, що туди, по суті, не долітає поки що, це означає, що оці припущення, що на кінець березня у нас взагалі не лишиться ракет протиповітряної оборони, були трошечки передчасними, чи це, можливо, якось уже вчасно залатали ці дірки в кількості ракет? Знаєте, я вже, чесно кажучи, на це питання відповідав, там не лише вам і іншим колегам. Ну, звідки взагалі от в цих публікаціях, у авторів цих публікаціях інформація про те, скільки, в принципі, залишилося ракет протиповітряної оборони? Ну, вона таємна навіть для мирного часу. Ну, звідки вона взялася? Ну, тому у мене насправді була нульова довіра до цієї інформації абсолютно. І як бачимо, вона, от ця нульова довіра, вона абсолютно справджується. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.